Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. І ми з самого ранку в цей день вже на воді. Сьогодні ми приїхали на Десну перевірити, як там почувають себе деснянські рибки, судачки да окунці і усілякі щучки. Зараз саме час для того, щоб рибка вже почала потрошку активувати свій апетит. Адже вночі сьогодні тут було 8 градусів. 8 градусів, от так. Стрімко охолоджується і повітря, і водичка. І я сподіваюся, що на рибку це також впливатиме виключно позитивно. Вона буде клювати, і розмір її з пониженням температури води буде все збільшуватись. Ну, власне, сьогодні перевіримо. От, сьогодні ми компанією серйозно. Вітаємо. Дядя Віталя. І хто б ви думали? Максютка. Це Максютка, так, да, ви його знаєте. Не може нікуди втекти. Це Максютка. Сьогодні перевірятимемо прикольну ділянку річки Десна, на якій минулого року було дуже багато гарної риби. Ну і хочемо вірити в те, що сьогодні також ми зловимо щось. Сьогодні буду я ловити вперше на паличку Daiwa Power Mesh 802. Це 2,44. От. Тест в неї заявлений до 30 грамів. Ну, перевіримо насправді, який тест. Паличка така, якраз для подібних умов, для течії і для середнього діапазону найбільш популярних вантажів. От, популярні вантажі для лайта у нас, ну, скажімо, до унції. До 28 грамів, ну, паличка до 30, так що якраз діапазон такий, як треба. От, відповідна катушечка Caldia LT-шна 4000 SC. Намотаний тут шнурочок, про який я вам вже казав декілька разів. Dual TX-8. Це восьмижилка, кожна жила якої армована. От, має гарно витримувати. Я скажу вам так, що я ще якісь суперкорчі цим шнуром не тягав, тому не можу сказати, як вона на розрив. От, я обірвався там два рази, але для того, щоб сказати, що вона чимось краще або чимось гірше, ніж звичний для нас Dual Hardcore, я не можу. Ну, половлю, скажу. Стоїть 14-грамовий вантажик, це джиголівочка. І в якості приманки бестселлер, мабуть, для мене минулого року. Lanker City Swimmin Ripster. Це у мене ще з минулого року залишилось декілька штук, так що будемо зараз перевіряти. От в такому кольорі. Ось Десна. Десна красна. Трошечки вітерець є, то потім нема. Така приємна погодка. І дивіться, я в кофті. Зранку прохолодно. Да. Ось і перший комцумонен. Це судак, походу, п'єси. Да. Мій золотенький. Привіт, судачок. Перший на сьогодні красунчик деснянський. Да? Ти красунчик, що ж, правильно? Да. Втулив дуже гарно, дуже круто втулив. Перша покльовочка на сьогодні. І бачите, реалізовано. Судачочок. Що, друже, пливи? Ми будемо продовжувати, наче непогано. Непогано судачок лупнув. Дуже непогано. З
Скучив вже я за такими подачами, хачами судаковими. Ну, власне, зараз найкращий час для того, щоб згадувати ці подачі. Холодніше повітря, холодніша водичка. І рибка починає потрошку брати. А зранку, хочу вам сказати, друзі, навіть прохолодно. Там така пауза ледь-ледь виходить, якраз що треба. І на суперпаузі він і хапанув. О, а це вже щупак. І непоганий. Максютка, скоріш за все, I need your help. Ох, яка подача гарна. Але може і не щупак, може і судачок непоганий. Блін, тут зараза в березі курчі. Як би вивезти. Ух ти! Гарненький судак. Гарнесенький судак. О, це вже заліковий. А, давай сюди, друже. О, це вже такий, як треба. Це ми за тобою приїхали. Віталь. О, взяв як гарненько з викиду. Міцно, без шансів. Красень судачок, давайте я вам покажу його поближче. І зараз ми його відпустимо. Ось він, деснянський красень. На променях вранішнього сонця. Ось такий красунчик. Дякую, що клюнув, друже. Пливи. Да, початок непоганий. Сподіваюся, що і надалі буде риболовля проходити саме в такому дусі. Дуже круто і дуже я скучив за деснянською рибою і за цими суперпокльовками. На цю паличку я, до речі, вперше ловлю сьогодні. От, і хочу вам сказати, така вона дуже інформативна, прикольна. Вона дещо швидша, ніж Дайва Лекса. Це такий більш судаковий колець. Під подібні умови якраз те, що треба. Сухенька, швиденька, інформативна паличка. Перше знайомство, скажімо, вдалося. От, було б непогано ще на цю паличку витягти щучку гарну. Це було б зовсім бінго. Я щиро сподіваюся, що сьогодні щось у нас буде подібного плану. Щука? Щука. Гарна? Як вона вмазала? В мене такого відстрілу ніколи в житті не було. Я щось думаю, що це не щука, чувак. Принаймні мені так здається. Ні, щука. Щука, да? Щука, прямо. Виводь її тому. Я ж тобі кажу, що, блін, не щука це. Слухай, щось тут цього року судачка більше стало, ніж зазвичай. Це радість. Це щастя. Це щастя. Такого в Києві зловити, це, блін, ну, можна сказати, що ти якийсь просафір чиєїсь команди будеш. Да, гарно. І клювака гарна, але чомусь він промазав. Чому промазав? О, чітко. Ну, чітко, але ж клювака така була, ну, прям як треба. Да. Це такі деснянські злі судаки. 4,5 дюйма. А ну покажи його красивенько. Так, зверни його. Покажи, такий пузатий. Ух. Да. Гарний, вітаю, дядьку. Слухай, судакова якась тема.
Давай його. Туди. Опа! Пучком пішов. Я думаю, що підписники знову будуть казати, що ми оце рибу кидаємо. Судачку це наоборот буде добре. Так, я думаю, що всім це буде добре. Тому що аерується одразу з ябра. Знаєш так, вісить, я так качаю, качаю, качаю. Підстріл в мене. Так, так. Так, дяді Віталій, зараз поставимо робочу приманочку, Ланкер Сіті, будь ласка. Дякую. О, там дякую. Якраз воно. Ти тільки знаєш що? Тільки рівненько постав. Угу. Ну, давай тобі зроблю. Так, щоб воно виходило чітко. Оп. Америка. Да. Ланкер Сіті, це ж Америка? Да. American style. О, Максютка. Що? Коряшку зайшов. Коряшку зайшов. Бля. Пусти. Та він пустить, пустить. Підійди вон ліворуч трошки. Сіла рибка і зайшла в коряшку. Ай-яй-яй. О. Судакевич. Зандер, зандер. І що прикольно, як з'їв. Один тільки стирчить вантажик з рота. А я ще й стою такий. Ну, зараз, давай. Ну, давай, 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 давай. На! На! Сиди. Це називається ловля за Максом Нестерцовим. На нитьо. Гарненький. Да, непоганий. Пару фотографій і пливе додомцю. Гарно тулить, да? Да. В Києві так не тулить. Ось такий, блін, київський розмір. Київський розмір, да, весняний. Опа, і поплив додомцю. В тебе 16, да, стоїть? А! Ох, втулив. Тулив і насів. Ну як так можна, ну? Як так можна? Так втулив непогано. Підвибили ми активного і покльовки майже зійшли на нівець. Але от вдалося тільки що заробити одну. На жаль, вона нічого за собою не потягнула. Але я сподіваюся, що зараз мені вдасться там провести разок ще. Там корчик є, і за корчиком одразу відбулася покльовка. Це судачок, це 200%, тому що Макс там саме таким чином і зловив. Теж тягнув-тягнув. З глибинки на міляку зайшла приманка, за корчик трошечки зачепилась, він здьорнув з корчика і отримав покльовку судачка. Так само і в мене відбулось. Це судачок? Ні, щупак. Добрала. Ну, я ж кажу, добираю. Перша покльовка в молоко, інша наступного разу вон є. Ну, бачиш, маленька приманка, маленька рибка. Ми на дрібноту з Віталою не розмінюємось, Максютка. Ти цей двохдюймовий твістер постав. Два з половиною. Двохдюймовий зараз будеш ловити гарно. A few moments later. Це вона, блядь. Це була не вона, да? Оце вона. То була тоді перша, була не вона. Слухай, оце на два дюйми? Тройка. На 3 дюйми. О. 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 Да, це гарненька. Оце була вона перша. Ти думаєш? Ну вона взяла з того ж самого місця. О. Блядь, сука. Обривало. Срізала. Ні.
Ах ти ж, йоханий бабай. Флюрик, да, обідрала? Ні, вона шнур попав на зуб і вона його зрізала. Ах ти ж, йоханий бабай. Матюкатися я не буду. Та ти вже. Багато запікувати треба. Ти вже. Блін, ну... Емоції. Прикра історія, але все одно, чувак, блін, я тебе вітаю, що хоч потримав. Да. Ну, головне, що вона дібрала. А знаєш, що от цікаво? Тільки що промаслали більшими приманочками, ніфіга. Ніфіга. Я поставив 3 дюйми, зловив судачка, щучку, була клювака гарна, і от вона, напевно, вона дібрала. Ти бачиш? Ти бачиш? 3 дюйми. Ну, будемо пробувати. І таке буває. Yeah. A little later. Впала, блін, щучка. Стояла на тому місці, де й мала стояти. Трошки не дотяг. Це свідчить про те, що сонечко піднялось і почала вона потрошку клювати. Взяла рівно на тому місці, де й мала брати. Під карнізиком. Щучка невеличка, така грамів 600. Ну, невеличка. Невеличка грамів 600, да? Це я після Вінниці це кажу. Ну, я маю на увазі просто для цих місць. Тут гарні є. О, це вже гарна. Це вже гарна. Це вже гарна. З-під карнізіка, да? Ось тобі і карнізіки. Макс, допоможеш, бо я не хочу, щоб було як з нашими попередніми. Ах. Оп, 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 оп. Жабунька. О, комцумонен. Оце вона. Оце вона, дядько, я тобі дякую. Дякую тобі, дядьку. О, двуха. Двуха. Залізо бетонна. Ух. Та ні, більше, я думаю, навіть. Ух, яка. Красунька, блін, кайф. Ось, друзі, яка краля деснянська. Ух, така кралька моя золота. Дивіться, як взяла. Взяла чітенько, до флюра не дістала. Приманочка вільна, щучка, от. Хе-хе-хе. Моя ти лапа. Так, треба ж цю лапу відпустити красиво. Опа! От, друзі, робіть завжди так, і рибка буде для всіх. Хоч ще. Ох же ж краса яка, як же ж вона втулила круто. І перша, і друга, до речі. Як я вже скучив, що після покльовки ти підсікаєш, оп, а вона на місці стоїть.
Як я вже скучив за цим. О! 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 Зандер! Зандер-командер! Эх! Оце в сандали в зандер. Оце в сандали. Ух, який красень. Дивіться. Повністю з грузочком все у роті. Все. Абсолютно все. Оце ти жадібний який. Йоханий бабай. Оп, і дістали. Дивіться, яке чудове кіло. Так, зараз паличку поставлю. О. Тихо, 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 тихо. І пішов. Ось таке чудове кіло. Фух, не втримав, але ви все бачили самі. Дуже крута покльовка і дуже гарна риба. Трошки ми змістились, встали на прогон. Тут течія суттєво сильніша. І тут вже 14 грамів замало. Несе доволі швидко. І таку проводочку ледь-ледь-ледь треба робити. І саме на такій проводочці ледь-ледь і всандалив цей судак. Всандалив надзвичайно круто. Да, дуже сильно несе. Замало тут ваги. Треба ставити тут 16-18. 14 реально мало. О, риба. Оце так діло. Я думав, вперся в щось під берег, а то риба. Ого. Охренеть. Ого. Деснянський. Деснянський окунь. Оце так вперся, слухай. Оце так діло. 4,2 дюйма, друзі. 4,2 дюйми бейджанки на 18 грамах. Опа. І окунець. Опа, і окунець. Грамів 500. Красень деснянський. Дякую тобі, що клюнув. Ох же ж діло. Ох же ж яке це діло. Пливи, друже, пливи, друже, пливи. Да, десна дарує приємні відчуття. Сів без цього, без покльовки. Вже майже в самих ногах. Да, приємний сюрприз, приємна така несподіваночка. Минулого року, друзі, до речі, окуня було мінімум. Я насправді і не пам'ятаю, чи вдалося мені тут окуня зловити. Цілеспрямовано я його не ловив. Чи був він в прилові? Мабуть, що був, я чесно не пам'ятаю. Але цього окуня вже не забуду так точно. Гарний розмір, дуже крутий. Скучив я за ними. А тут ще й на таку, на щучу снасть.
Бачив, бачу, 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 бачу щука. Бачив. Щука. І Віталя втулив. І Віталя втулив. Гарну щучку втулив, Віталя. Ну що? Бери, що ж робить? Туди. Давай. Опа, давай до тебе. Забереш? Да. Та забереш. Оп, і в дамках. Віталя. Ну що, друже, я тебе вітаю. Відкрився, відкрився по десні. Я розловив десну. Да, до речі, на правильну приманку. Ну, давай, давай зніму. Обережненько. Оце Zeeman Minnow Z. Трьохдюймовий. Ама, покажи, покажи, покажи. Така півторуха гарна. Ох, хорош, хорош. Я тебе вітаю, друже. Да, да. Оп, і все. Щучка додому пішла. Щучка пішла додому. Без покльовки. Без покльовки, да? Блін. Було б класно, щоб з подачі, з такої, щоб гай зашумів. Ну нічого, так. Да. Ще добре. Все буде. Ох. Вітаю тебе. One hour later. Да, рибка стоїть нерівномірно. Дуже багато пройшли. І покльовок обмаль. Поклювала в нас на самому початку. А зараз щось нічого нема. Вже давно. Вже так годинки півтори ходжу я без покльовок. Там щось було маленьке, але ну, не вартує воно уваги. Рибка стоїть на прогоні. Там, де прогону нема, де затишок, і рибки нема. Дуже це дивно. Але у риби є якісь причини на те, щоб десь бути, а десь не бути. Так що, то таке, то діло десяте. Наша задача знаходити, де вона є. Ну, от, наприклад, тут її нема. Або якщо є, то в обмеженій кількості. Зараз ще зробимо кілька контрольних закидів і будемо щось вирішувати, куди йти. Друзі, ну пройшли ми всю акваторію, яку власне і планували. У нас лишається трохи часу, і я думаю, що переїдемо ми трошки на інше місце. Спробуємо зловити в затоках, перевірити, що там в затоках в нас відбувається, чи клює щось там, чи не клює. Я вважаю, що ми сьогодні досить непогано половили. Був і окунь, був і судак, і щука була непогана. А це говорить про те, що риба починає активно харчуватись. І це насправді дуже і дуже круто. Адже у кожного з вас буде можливість перевірити свої улюблені місця на наявність активного хижака. І обов'язково його треба випускати, щоб інші також могли кайфанути від покльовок і від виваджування риби. Максютка, що скажеш? Тобі сподобалось? Щоб така риболовля не сподобалась, це потрібно бути не людиною. Ні, ну комусь можна треба сказати... комусь треба, знаєш, комусь треба такі щуки на джерки, як в Швеції. Але... Вони в нас таки є, але ми поки не знайшли таке місце. Да, це точно. Дядь Віталя, ти що скажеш? Десна дивовижна. Це перша моя рибалка на Десні, і я вражений. Це, звісно, Володя показав скіл. Вчитися і вчитися. Читати ріку треба вміти,
Так що будемо вчитися. Не дарма Довженко писав «Зачарована десна», так? Да? Дуже зачарована. Да. Зачаровує. Мама, не горюй. Да. Мені теж дуже сподобалось перебувати сьогодні разом з вами на риболовлі. І я сподіваюся, що всі хапанули позитивних емоцій. Ну, а на цьому, друзі, мабуть, що сьогодні все. Ми переїдемо на іншу водойму, але це вже буде зовсім інша історія. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку цьому відосу і обов'язково пишіть в коментарях, чи почала клювати хижа риба в акваторіях, в яких ви ловите. А з вами був Володимир Воротняк, Максютка, Віталя. До зустрічі тут!